Картини на продаж, гроші для танкістів. Близько 30 робіт презентували художники-аматори на вулиці Мечникова, 18. Стіни надав офіс Приватбанку, теж на волонтерських засадах. Полотна різних форматів та цін можна купити впродовж 10 днів. Ціни дуже демократичні, тому що ми невеликі художники. От 150, і у нас є дві картини, які йдуть за 1000 гривень. Ну, це от, як би, 1500 найбільша. Зібрані кошти підуть на частковий ремонт танкової техніки для 2-го батальйону 17-ї окремої Криворізької бригади. Танки зараз тут, але вони, собственно, знаходяться на стражі наших границь. Все время бойової готовності. Техніка у нас не нова. Моєму танку було 40 років, як би 126-я машина. І требувала постійного ремонту і постійного обслуговування. Сам факт підтримки дуже важливий. Тут навіть не в сумі діло. Активісти конкретної суми не називають. Планують зібрати якомога більше. Адже несправної техніки багато, а волонтерська допомога танкістам останнім часом майже не надходить. Причина – демобілізація останньої хвилі та суто контрактна військова служба. 2 роки тому зацікавлені у мистецтві люди створили художню студію на базі координаційного центру для переселенців благодійного фонду «Допомога Дніпра». Тоді до складу групи увійшли волонтери та вимушені переселенці зі Сходу. Тепер саме вони продають власні картини на користь армії. Ну, це звичайні люди. Ніхто не професіональних художників, художники-аматори. Збираємося і рисуємо картини. І в кінці кінців, ну що ж вони просто так висять у нас? Сюжети на полотнах різні, як і засоби для малювання. По-перше, у нас всі картини неймовірно унікальні. Вони взагалі, по більшому счету, безцінні, тому що ми їх рисували від душі. Тут масло, акрил, є ще графіка, є ще скетчинг, ну, тобто маркери. Ну, этого немного. В основном у нас масло, акрил. Все зависело от того, вот какое настроение было у человека, что он хотел вложить. Потому что все они очень личные, эти картины. Якщо із завершенням благодійної акції не всі картини знайдуть своїх покупців, виставка переїде до іншого приміщення. Однак її місце займуть дитячі роботи тієї ж студії. Їх в офісі Приватбанку за адресою вулиця Мечникова, 18, планують розмістити після різдвяних свят. Мета незмінна – продаж на користь захисників. Юлія Красовська, Андрій Райський. Новини 9 каналу.